Сьогодні зранку я зловила маленького соника. Він має кілька сантиметрів. Ось такий на вигляд. А ну-ка, маленький. Ну. От він який красивий. Він має кілька сантиметрів, але скоро він виросте великим-великим. Я його відпущу водичку, освітлюсь. Подивимося, як він буде плавати. Вот. От він пливе. Поплив маленький соник. Да, налякався. Зараз він свої вусика розпустив і тікає від мене. Він мене налякався. Так, а ну куди ти запливеш? Він зараз знайде якусь коряву. Да, коряву знайде. І сховається. Так, куди ти тікаєш? Вот він, тікає від мене. Тікай, пливи.